Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Героїня нашої розповіді сьогодні – зональна пеларгонія. Ось так все починалося. Я випадково зламила два череночка, які поклала на столі, та й забула. Вранці прокинулася, було дуже жалко їх. Вони такі вже прив'явші. Але це й добре, тому що пеларгонію перед висадкою потрібно підсушувати. Стовбур у неї повинен бути сухенький і не потрібні ніякі ні кореневини, ні коренотворювачі. Змочили земельку, потримали в руках черенки, поплакали над ними і посадили. В експерименті було двоє в нас стаканчиків. Це непрозорий стаканчик і прозорий. Все було імпровізовано, це вже пішло так, от, знаєте, аби не викинути. І цікаво було подивитися, в якому з них краще переживається і пускає корінчики. Змочили землю, вона трішки мокренька, більше тут земля з добавкою торфу. І головне, навколо стовбура треба дуже гарно притоптати земельку. Тоді буде успіх. Не було, щоб порожнин із повітрям. Ось так втикаємо, нічого не боїмося, все добре. І ставимо на укорінення. Для укорінення потрібно світло, тепло і водичка. Ніяких парникових ефектів, ніякого спеціального поливання якимись розчинами. Тут не потрібно. Трішки часу і з'являються корінці. У мене не було підсвітки, в ідеалі це взимку, коли ви висаджуєте, потрібно підсвітка. Ось так пройшов час, і я вирішила подивитися, що ж там з корінчиками. Що в прозорому, що в пластиковому стаканчику корінці з'явилися. Тут трішки його видніше, але не так уже й гарно. Ну, побачити можна. І так само ж подивилася у непрозорому стаканчику. Вирішила їх пересаджувати чи не пересаджувати і подивитися, який об'єм корінців. Роблю одну і ту ж саму помилку завжди. Ось так, дивіться, як гарно виймається. Для цього треба трішечки придавити по бокам. І ви бачите, корінці тут добрі. А тут, де я думала, що легенько в нас витягнеться, я зробила помилку, погано відбилося від стінок стаканчика. І тут корінчики менші. Хоча відірвався більший корінчик, але це не страшно. Головне – не боятися укорінювати, вирощувати, садити. Все приходить з досвідом. Нічого страшного тут немає. Садимо його на місце. І чекаємо результату далі. Корінчиків там небагато, і одноразові стаканчики якраз той об'єм, який нам потрібно. Експеримент мій почався у кінці лютого місяця. Уже трішки стало більше світла. Пересаджувала я десь приблизно через... Є на відео на каналі, коли я показувала все це, коли я перевіряла. Можна глянути, я не гляну. І зараз ось такі, це червень місяць. Ось такі у мене гарні вже пеларгонії. Вони ростуть у літрових, імпровізованих таких ж тобі знову горщиках. Це відерочка з-під йогурту. І як бачите, в центрі вже є завість, вибачайте, квіткова брунька. Можна її виламати, щоб кущик наростив масу, але я вирощую своїм подружкам, то хай вони вирішують, що робити далі. І ось маточний кущ. Там та ж сама ситуація. Кущики випускають уже квіткові бруньки і будуть цвісти одночасно. Тому на зиму можна повністю обрізати кущ, і з весною він зацвіте в той же самий час.